змінення. Реформа займе 3 роки, згідно заяв міністра оборони Російської Федерації. Згідно плану, Кремль планує збільшити чисельність армії до 1,5 мільйона осіб. Втім, як стверджують американські експерти, мова йде не про реформу. Про яку реформу ви говорите? Я бачу мобілізацію. Я не бачу ніякої реформи. На мій погляд, це жест відчаю. Їм не вистачає людських ресурсів. Призивати в Росії планують не з 18 до 27 років, як зараз, а з 21 до 30. 30-річних, причому, можуть почати забирати до армії вже цієї весни. Втім, мінімальний призовний вік найближчі 1-3 роки так і залишиться на рівні 18. В російській армії спостерігається кадровий голод, причому ще з часів попередньої реформи 2009 року, говорять американські військові аналітики. Нормальна армійська структура нагадує піраміду. Генералів зовсім небагато, полковників більше і таке інше. Піраміда розширюється внизу, а російська армія стала більше нагадувати овал. З піраміди прибрали основу, стало занадто багато офіцерів середньої ланки. Їм нема ким командувати. Структура сьогоднішньої армії Росії з поділом на мобільні бригади з власною логістикою, які здатні швидко розгортатися, виникла після війни з Грузією в 2008 році. Ідея була в тому, щоб армія була не чисельною, але при цьому ефективною, мобільною. Вони зрозуміли, що це не працює. Це працює, коли виникає раптова необхідність відправити війська кудись на Кавказ, придушити повстання або швидко забезпечити підкріплення проти Грузії. Але це неефективно, коли вони вже рік воюють з Україною і невідомо, скільки це ще триватиме. Їм навпаки потрібні великі підрозділи, за постачання яких відповідає центр. Коли фронт стабілізувався, ефективніше брати числом, а не мобільністю. У рамках реформи на окупованих територіях України створюються самодостатні військові угруповування, формуються московські і ленінградські військові округи, армійський корпус в Карелії. За задумом російського військового начальства, у складі сухопутних військ повинні з'явитися 3 мотострілкові, а в складі ВДВ – 2 десантно-штурмові дивізії. 7 мотострілецьких бригад будуть перетворені в дивізії. Це сприяє збільшенню чисельності російської армії, але не до рівня холодної війни. Звичайно, російські воєначальники, починаючи ще попередню реформу у 2008 році, думали, що створюють армію, яку будуть боятися сусіди і НАТО. Але війна в Україні розвіяла усі ці страхи. По суті, кажуть експерти, російська Міноборони повертається до старої радянської структури – армії та дивізії замість бригад. Ця конструкція вимагає більше людей, вона громістка, але краще пристосована до затяжної повномасштабної війни. Причому не виключено, що не тільки проти України вважають в Інституті вивчення війни. Втім, турбуватися про вторгнення Росії в інші країни не потрібно. В них немає військових потужностей, принаймні поки що, кажуть у США. Я думаю, нам не варто турбуватися, що в найближчі 3 роки Росія зможе використовувати свої неядерні сили для успішного вторгнення, наприклад, в країни Балтії або інші держави НАТО. Саме неядерні сили, підкреслює бригадний генерал у відставці Кевін Райан, оскільки, на його думку, можливість застосування Росією тактичної ядерної зброї повинна враховуватися завжди. Юрій Мамон, Гарік Княгницький, «Голос Америки».